Вітаю в ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працює Максим Калінчук. 3 гривні за проїзд у громадському транспорті – це економічно невигідно для перевізників. Така складова була закладена, коли паливо було 13 гривень. Нині ж воно сягає 20 і більше. Про здорожчання ціни у маршрутках дискутують давно, але нині вже перевізники заговорили ультиматумами. 1 травня у Чернівцях, ймовірно, ходитимемо пішки. Чому? Все через те, що перевізники планують страйкувати через необґрунтовані низькі тарифи. 3 гривні плати за проїзд у міських маршрутках було встановлено рішенням виконкому 25 листопада 2014 року. Починаючи з лютого 2015-го, перевізники заговорили офіційно через звернення до міськради про занижений тариф і прохання переглянути його. Звісно, у сторону збільшення плати за проїзд. Бо бідкаються, збитки несуть великі і по вуха у боргах. Перевізники не зможуть в подальшому придбувати пальне за ціною в середньому 20 гривень, не говорячи вже про запчастини, ремонт, оновлення автотранспорту, підвищення заробітної плати. Внаслідок чого виникла значна заборгованість перед постачальниками палива та запчастин. А ще й нарікають на те, що пільгові перевезення так і не відшкодовують їм. Лише за 2015 рік мають повернути більше 500 тисяч гривень з держбюджету, а перевезення пільговиків у 2016-му – з місцевого. На останні кошти у міста є 20 мільйонів гривень на усі види транспорту. Вони зарезервовані, але не проголосовані депутатами, бо ніяк не дійдуть до питання внесення змін до бюджету. Ми кошти зарезервували, а те, що вже другий місяць ми не можемо прийняти зміни до бюджету і розподіл коштів, то це не мої питання. Тому що деякі, ви всі чудово розумієте, що про пільгові перевезення ніхто не думає. Тому перевізники і натякають, якщо тариф не буде збільшено до 4 гривень, відшкодування не будуть здійснені, то чернівчан очікує не те, що страйк, бо це законодавством заборонено, а… Можливо, вимушено зупинку транспорту з 31 травня 2016 року. Рішення проблеми знову шукатиме робоча група. Завтра будемо збиратися після сесії і зразу працювати. Питання стоїть, воно розглядається в комплексі, але стоїть окремо кожне. Питання пільгових перевезень – це окреме питання. І питання підвищення вартості проїзду. Толерантні чернівчани новину про прагнення підвищити ціну за проїзд приймають стримано. Але, звісно, без радості. Кажуть, це забагато, але платитимуть, аби від того хоча б якість перевезень змінювалася на краще. Якщо добре будуть ходити маршрутки, то можна і заплатити. А з однієї сторони можна, з іншої сторони б'є по карману. Може, дивлячись, переглянути тариф, хто куди їде. Перевізники як альтернативу пропонують ось цю додаткову гривню сплатити з міського бюджету. Або ж закуповувати їм паливо по 13 гривень за літр. І тоді залишати тариф 3 гривні. Тому поки що питання відкрите. Наталя Синюсик, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». Окрім питання, що робити із тарифами на перевезення, депутати розглядали і порядок денний 6-ї сесії, яку так і не можуть закрити. Дискутували найдовше стосовно рішення про залучення кредиту НЕВКО для фінансування інвестиційного проєкту «Енергоефективність в будівлях бюджетної сфери у Чернівцях». Депутати попросили перерву для ознайомлення із документами і цифрами, які закладені у проєкт. Хоча представники міської ради зазначають, часу для обговорення було достатньо, і нині на сесії можна було просто технічно проголосувати усі попередні узгоджені питання. Це засідання і є певним дедлайном, пояснюють чиновники, адже 15 червня мають подати проголосоване рішення європейським партнерам. Тому до цього моменту ми повинні надати уже не проєкт рішення, який ми зараз підкріпили до документів, а рішення міської ради по даному проєкту. Якщо ми цього не робимо, це 15 у них засідань, ми маємо це зробити як мінімум до початку червня, тому ми навіть не можемо його відкладати до наступного пленарного засідання. Ми повинні його вже приймати фактично сьогодні, щоб ми встигли його докласти, одержати погодження ще Міністерства фінансів наше, яке нам дозволяє тоді вже подавати на розгляд НЕВКО. Тому можемо просто дійти до того з цими всіма обговореннями, що вже не потрібно буде нічого. Після перерви депутати продовжили обговорення цього проєкту і проголосували за рішення профінансувати проєкт. Нагадаємо, він передбачає впровадження енергоефективних заходів в бюджетних будівлях. Це кредит у розмірі 5 мільйонів євро. Кошти співфінансування з міського бюджету – 1 мільйон євро.
За що ми платимо, коли купуємо білет у міжміський автобус? У першу чергу за перевезення і страхування від нещасних випадків, а також за комфорт. Але чи завжди ми його отримаємо? Не зовсім приємна подорож була у людей, які сіли у рейс, що прямував з Чернівців до Одеси. Так як на дворі йшов дощ, то через дах автобуса він потрапляв до салону. Я їхала до Вінниці рейсом Чернівці-Одеса. На вулиці йшов сильний дощ і капало прямо на голову в автобусі. Доводилось відкрити парасольку. Капало не по всьому автобусу, а в декількох місцях. Тож ми вирішили поцікавитися у перевізників ВАТ «Денисівка», чи перевіряли технічний стан автобуса перед тим, як випускати його на міжобласний рейс. Для мене це дивна ситуація, не було таких скарг, щоб текло. Тобто мені потрібен час, щоб розібратися. 18 травня зранку автобус повертатиметься до Чернівців. Ми його плануємо зустріти і поцікавитися у водія, що ж сталося, а також дослідити, чи впевнені пасажири у своїй безпеці і комфорті перед тим, як сідати в автобус. Продовження цієї історії дивіться у наступних випусках новин. Про гостинних людей, цікавих особистостей, мальовничу природу, історію та інвестиційний і туристичний потенціал Чернівецької області сьогодні розповідали у Верховній Раді України. День Буковини зорганізувало депутатське міжфракційне об'єднання «Буковина». Маємо зв'язок із Верховною Радою. Журналіст телеканалу «Рада» Петро Кузик спілкувався із організаторами Дня Буковини у парламенті. Вітаю, студія. Ми знаходимося у Верховній Раді України, де відбувається День Буковини. Хочу сказати, що це вперше в історії українського парламенту такий захід. Тут відбувається виставка робіт майстрів народної творчості, була автограф-сесія буковинських письменників. Хочу додати, що сьогоднішній захід досить цікавий для народних депутатів України, зокрема вихідців із Буковини. І поруч зі мною знаходиться народний депутат України Оксана Продан. Пані Оксано, вітаю вас. Вітаю. Ви, як співорганізатор сьогоднішнього заходу, скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні важливо популяризувати Буковину саме на рівні Верховної Ради? Для мене, як для буковинки, було дивиною, коли я побачила, що ряд депутатів не знають про те, що таке Чернівецька область, і ніколи там не були. І коли це був не один, не два, не три депутата, а набагато більше, то ми об'єднанням, міжфракційним об'єднанням «Буковина» вирішили, що треба показати всім і в парламенті, і всім тим, кому цікава Україна взагалі, що є така Буковина і що в Буковині такого класного. Насправді Буковина – це така маленька Україна, на малесенькій, найменшій насправді по території області, яка включає в себе 65 національностей. І про це треба говорити, це треба розповсюджувати. От ви як буковинка, на вашу думку, от ваше особисте, що для вас найбільш цікавим є, чи родзинкою є Буковини, чим ви можете пишатися? Для мене особисто я можу перераховувати дуже багато наших виконавців, які родом з Чернівецької області, з Буковини, виконавці, пісняри, автори, вірші. Ну, тобто це відомі, українські відомі люди, які насправді є родом з Буковини. Для багатьох віруючих є на території Буковини багато цікавих центрів, куди їдуть і юдеї, і православні, і старовіри. Це ті місця, які є унікальними не просто в Україні, а в всьому світі. І віруючі їдуть саме на Буковину, тому що там такі місця, ці святі місця. Архітектура Буковини, вона цікава, своєрідна. Чого тільки варта резиденція митрополитів, яка є цінністю ЮНЕСКО. Про Буковину можу говорити дуже довго. Ті 3 хвилини, які давали сьогодні, для мене було дуже мало. Сьогодні Буковина представлена у столиці. Можливо, якимось чином треба запрошувати жителів з різних куточків України саме на Буковину, щоб там безпосередньо на місці ознайомитися з усіма принадами краю. Саме тому ми сьогодні і робимо цей День Буковини в парламенті, щоб зацікавити і депутатів, і громадян всіх, хто бачив, хто завдяки і засобам масової інформації дізнається про Буковину. Запрошуємо на Буковину взагалі, запрошуємо на святкування в червні цього року дня народження Івана Миколайчука в Чернівецьку область.
і запрошуємо приїжджати завжди. Насправді дуже гостинна область, і маємо чим таким оригінальним почастувати. Дякую вам. Дякую вам. Нагадаю, це була народний депутат України Оксана Продан. Студія, вам слово. Дякую, Петре. А ми продовжуємо наш інформаційний випуск. Провести День Буковини у парламенті міжфракційне об'єднання вирішило, аби презентувати потенціал Чернівецької області. Народні обранці пишаються тим, що представляють край з багатовіковою історією, унікальною толерантністю та самобутньою культурою. Аби її показати, на третьому поверсі будівлі Верховної Ради була організована виставка творів художників з Чернівецької області та майстрів прикладного мистецтва. Можна було побачити вишиванки, автентичні старовинні сорочки та сучасний погляд на традиційний український одяг. Привезли книжки, привезли витвори прикладного мистецтва. І за це їм дуже велика дяка. Ну і сподіваюся, що це буде мати резонанс і відкриє Буковину Україні і, може, навіть світові. На власні очі побачити унікальні пам'ятки культури та архітектури, мальовничий край та познайомитися із щирими та гостинними людьми запрошували сьогодні народні депутати-буковинці. Буковина дуже цікава, і ми сподіваємося, що коли депутати на найвищому рівні будуть знати всі переваги, який чудовий край Буковина, то це потім піде далі в народ, в інші регіони, в інші області. Ну і, звичайно, хотілося б, як патріотам свого краю, да, скрізь, де ми є, завжди розповідати, яка Буковина чарівна, прекрасна, і з точки зору туристичної, і з точки зору рекреаційної, і з точки зору інвестиційної, і з точки зору історичної. Інформації в нас дуже багато, і я дуже радий, що так багато людей от зацікавились. Нагадаємо, міжфракційне об'єднання «Буковина» було створено в грудні 2014 року. В його склад входять 10 нардепів. За час роботи об'єднанню вдалося реалізувати ряд важливих ініціатив. Зокрема, домогтися включення Буковини в перелік регіонів, в який додаткові кошти з митниці спрямовуються на ремонт доріг. Витрат багато, грошей мало. Це коротко про сучасні зарплати на Буковині. Скільки мала б становити оплата праці відповідно до чинних міжнародних норм та цін в Україні? Далі у сюжеті. Гідна зарплата. Якою вона повинна бути? Хоча б 4-5 тисяч, так. 8-10 тисяч мінімум. Мінімально 15 тисяч. Ну, 10 мінімум має бути. У цю суму буковинці вкладають розрахунок за комунальні послуги, витрати на проїзд, продукти харчування, одяг. А якщо у людини є діти, то додаткові кошти з сімейного бюджету забирає школа, садик. А от насправді на Буковині отримують значно менше, принаймні офіційно. Середня зарплата краянина – це понад 3100 гривень. За цим показником Чернівецька область займає передостаннє місце в Україні. Хоча, якщо взяти міжнародні стандарти, зарплата мала бути більшою в рази. Що ж до вимог Міжнародної організації праці та власне ця норма дії в країнах Європейського Союзу, куди прямує Україна, то оплата праці там не може бути менше $3 на годину. У перерахунку на наші реалії, при умові, що людина відпрацювала встановлену норму години, її зарплата мала би становити порядка 12-13 тисяч гривень на місяць. Добиватися гідної оплати праці обіцяють профспілки. Почати хочуть з прожиткового мінімуму, а потім – зміни мінімальної зарплати. Величину прожиткового мінімуму нам потрібно підняти вдвічі. Вона реальна, якщо обрахувати споживчий кошик, навіть той застріл, який ще в 2000 році було сформовано, і поставити цінники до кожного товару, послуга, це майже 400 найменувань, то ми побачимо, що ціна буде не 1450, як зараз визначено, а буде 2600. А якщо взяти ще плюс податки, збори, то буде 3 тисячі. А якщо врахувати платність медицини, платність освітньої, культури, закладів, то ми бачимо, що ця корзинка буде тягнути майже на 5 тисяч. А взагалі домагаються реформи системи оплати праці. Та для цього їм ще необхідно домовитися з урядом та роботодавцями. Наразі ж питання обговорили на пленумі Чернівецької обласної ради профспілок. У результаті ухвалили відповідну постанову. Олена Гунчак, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
На Буковині поки є 10 добровільно об'єднаних територіальних громад. У рамках децентралізації їм переходять повноваження зверху донизу по всій вертикалі влади. А відтак і оптимізація органів управління на місцях, і зміна фінансування на користь громади. Все це має в ідеалі дати новий старт розвитку галузям, в тому числі і охорони здоров'я. Про особливості реформування її на Буковині знають наші кореспонденти. Як не прикро, але в рамках децентралізації чимало об'єднаних територіальних громад, ставши самостійними та отримавши бюджетні повноваження, іноді стають нездатними забезпечити населення медичною допомогою через, так би мовити, відсутність власних закладів охорони здоров'я. Зважаючи на те, що об'єднані територіальні громади, ті, які утворені, вони на своїй території, частина з них мали вже певні лікувально-профілактичні заклади, але вони не в повній мірі могли би забезпечити повноцінну роботу і надання певних видів медичних послуг. У нас не може бути у кожній громаді лікарня, тому що вони, навіть якщо вони стартують її побудують, вони не будуть потім мати можливості ні її утримати, ні її обладнати належним чином. І от те, що говорила Оксана Анатольовна, що спочатку у нас були обговорення, то якраз от Юрій Миколаївич, Оксана Анатольовна і я, ми якраз і займалися тим, що ми їм розповідали, а яка ситуація, як це виглядатиме, якщо вони, тому що вони всі зразу хотіли лікарню. Тобто, як я тільки стаю головою, я хочу великої-великої медицини коло себе. У існуючих районних фельдшерсько-акушерських пунктах, котрі вже належать тим чи іншим об'єднаним територіальним громадам, повинні надаватися такі медичні послуги, як первинна медико-санітарна допомога, профілактичне лікування, а також супровід диспансерних хворих, супровід новонароджених, фельдшерсько-акушерська допомога і медогляди, медичні огляди людей похилого віку, і ФАП виконує функції аптечного пункту в селі. А амбулаторія сімейної медицини ще додатково виконує функції денного стаціонару, там може працювати стоматолог і може здійснювати лабораторні аналізи. От такі послуги надаються. Ну, якщо ми говоримо ще про послуги, то найближчим часом ми очікуємо затвердження базових медичних послуг, які надаються безкоштовно на тому чи іншому рівні. Ну, це теж якби питання найближчого майбутнього. Наразі вирішення потребують ще й такі проблемні питання, як підпорядкованість та звітність закладів об'єднаних територіальних громад, а також можливість створення центрів первинної медико-санітарної допомоги, які будуть обслуговувати суміжні територіальні громади. Ольга Лучик, Іван Чижик, телеканал «Буковина». На Буковині відбувся четвертий міжнародний конкурс польської пісні «Буковинські мальви». Його учасники виконували шлягери польської та української естради 60-80-х років минулого століття. Про молодих виконавців та любов до музики – далі Кристина Карвацька. «Червона рута» польською – це вже адаптований переклад легендарної української естрадної пісні. На конкурсі талантів звучали і суто польські композиції, аби показати, культура сусідньої країни багатогранна, а наш край, направду, поліетнічний. Головна умова міжнародного пісенного конкурсу – виконання гітів 60-80-х років. Вибрано свідомо такі роки, тому що тоді починалося, в Польщі було трошки більше, можна було вільніше дихати, і, власне, з Польщі розпочалися ті групи «Червоні гітари», «Марилля Рудовіч», що зараз Кшиштоф Кравчик, Анна Герман, а потім уже і до нас пішли «Червона рута», «Івасюк», якщо взяти Україну. Участь у фестивалі взяли 14 виконавців, 2 дуети і 1 тріо. Це представники різних районів області. Критерієм є головним – це оцінка за вокал. От, хоча ми брали до уваги харизму виконавця, сценічну майстерність, артистизм, володіння певною мірою польською мовою. Гран-при цьогорічного конкурсу отримала вихованка переможця перших буковинських мальв Георгія Постепки, чернівчанка Ольга Лавренюк. Перший гран-при у моєму житті, і це не лише моя заслуга, я розумію, це також люди, які працювали зі мною. Польська музика для мене – це було відкриття, напевно, цього року, тому що ніколи я раніше не слухала цієї музики, і я зрозуміла, наскільки вона прекрасна, наскільки є чудові пісні. Свято музики, пісні і танцю відбулося за підтримки Генконсульства Республіки Польщі у Вінниці. Кристина Карвацька, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
На цьому ми завершуємо інформаційний випуск. Залишайтеся з нами і до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».